вечір. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня, 16 жовтня. Ми розпочинаємо спочатку коротко основні теми випуску. Президент України Петро Порошенко у Миколаєві на суднобудівному заводі «Нюболон». Перший рейс випустили буксир «Кременчуцький», який транспортуватиме баржу. Надзвичайно важливо, що в цих умовах «Нюболон» будує, інвестує, створює робочі місця. Місцеве вибори 2015. Виклики для суспільства. Круглий стіл у Миколаївському виші. Оплата праці офіційно, а не в конвертах. Співробітники пенсійного фонду влаштували міні-флеш-моб. Отже, на Миколаївщині з робочою поїздкою перебуває президент України Петро Порошенко. У плані візиту два об'єкти – це суднобудівний завод «Нюболон» та науково-виробничий комплекс газотурбобудування «Зоря-Машпроект». На суднобудівному заводі «Нюболон» президент України Петро Порошенко побував не вперше. Минулого року він брав участь у закладці баржі, що сьогодні готова до спуску на воду. У серпні 2014-го на підприємстві започатковано програму відродження річки Південний Буг як головної транспортної артерії Миколаївщини. Що започаткована наша програма разом 21 серпня 2014 року успішно втілюється в життя. Ми збудували 5 буксирів на цьому підприємстві. Ми збудували 2 несамохідних судна. Одне з них ми сьогодні, красень судно, ми спустимо на воду. Ми сьогодні можемо доповідати, що ми інвестували в економіку тільки нашої області 30 мільйонів доларів. Результат роботи високо оцінено президентом України. Надзвичайно важливо, що в цих умовах «Нюболон» будує, інвестує, створює робочі місця, платить податки, забезпечує зростання експорту української продукції, надходження валюти в Україну, забезпечує ефективну присутність України на ринках всього світу. В рамках програми у перший рейс відправився буксир «Кременчуцький», який транспортуватиме баржу. За 5 годин він дістанеться Нової Одеси, де прийме перший вантаж. Цей рейс ознаменував старт організованих перевезень сільськогосподарської продукції річкою Південний Буг. Поряд на стапелі розташована закладна секція 2 майбутніх елеваторів на воді. Судна саме цього проєкту – справжня гордість українських суднобудівників. Петро Порошенко брав участь і у спуску на воду новозбудованої баржі. Крім того, розробляється проєкт пасажирських перевезень річками Південний Буг, Дніпро тощо. Олена Міщенко, Сергій Єрмаков, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. І докладніше про перебування президента України Петра Порошенка на Миколаївщині дивіться вже у завтрашніх випусках телевізійних новин Миколаївщини. Тим часом миколаївські волонтери продовжують допомагати за потреби військовим на передовій. Все частіше змушені займатися проблемами звільнених в запас бійців. Для цього налагоджують співпрацю між різними громадськими організаціями та започатковують нові проекти. Про миколаївську ініціативу, яка стала наслідком проєкту «Сармат», що реалізується в інших регіонах, ми розповідали на початку тижня. Активісти розповіли, над чим їм доводиться працювати щодня. В першу чергу йдеться про організаційну підтримку, юридичний супровід. Многие просто устают ходить, потому что посылают с одного кабинета в другой, то форма справки не та, то там почерк не та, ну условно там какая-то буква не так прописана. Вот ребята зачастую это или не знают, или просто устают ходить по вот этому вот кругу. Мы, скажем так, будем вот этим вот мостиком, связующим демобилизованного непосредственно с госучреждениями, в которые вот и должны, да, как бы ребятам оказывать эти услуги. Сам сталкивался не раз с ситуациями, когда тебе просто в глаза врут, нагло врут, пытаются какими-то там колуарными путями не дать тебе работать в твоем направлении. Приходится дальше давить, решать эти вопросы.
Що ж до першочергової роботи волонтерів, допомоги військовослужбовцям у зоні АТО, сьогодні такої гострої потреби у підтримці армії з боку цивільних немає. Міністерство оборони не в останню чергу завдяки волонтерському десанту до нього почало виконувати свої функції, але розслаблятися не час. Мы не имеем права сейчас останавливаться, просто не имеем, потому что только вот мы сейчас покажем слабину, что вот на, мы устали, враг 100% сделает какую-то подлость. Не имеем права ни на минуту останавливаться, пока у нас наша территория не будет ограждена, пока наша территория не будет нам же возвращена, нужно держаться. Федір Бондар, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж теми працевлаштування та отримання пільг з такими нагальними проблемами кожного дня стикаються демобілізовані військові. Аби допомогти воїнам, на Миколаївщині була створена ініціативна група, яка допомагатиме вирішити питання, з якими звертаються бійці. На робочій зустрічі волонтери разом з першим заступником голови облдержадміністрації Миколою Романчуком та представниками районних рад обговорили головні нюанси нового проекту. На зустрічі головним було донести всю важливу інформацію щодо співпраці з демобілізованими та сім'ями загиблих воїнів від всіх районів міста. Контроль роботи районів буде відбуватись безпосередньо через адміністрацію президента. До складу Миколаївської ініціативної групи підрозділу «Сармат» входять 6 осіб, серед яких волонтери та військовослужбовці. Наша задача в анкетуванням варіанті, ми спрашиваємо, які є проблеми, і далі, вже, якщо це буде юридичного характеру, соціального, медицинського, ми розділяємо це все на групи. За кожною групою закріплені куратори, і далі вже працюють з сотрудниками непосередньо ці куратори. Миколаївська область відправила до зони АТО близько 12 тисяч військових. Микола Романчук наголосив, що всі голови районних рад мають знати та піклуватись про долю кожного демобілізованого свого району. Роботу буде перевіряти особисто. У разі невиконання своїх обов'язків буде вживати жорстких заходів. Ці воїни, які приходять, есть мирные, спокойные, которые в рабочем порядке могут как-то терпеть, решать проблемный вопрос. А зачастую они с нарушенной психикой. И в этой ситуации, если они увидят, что мы как общество, то бишь мы как власть, ничего им не даем, а тем более ничего не создаем, то будет сложно нам дальше строить наше независимое общество, тем более мирным путем. Миколаївщина є першою з областей, де створено спеціальний довідник для демобілізованих. Крім того, новостворений центр розробив анкету, з допомогою якої будуть виявляти учасників АТО, які не отримали належної соціальної та медичної допомоги. Зараз отримати консультацію можна в Миколаївській облдержадміністрації в кабінеті 701 з 8 до 18.00. Юлія Анісімова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Місцеві вибори 2015. Виклики для суспільства. Засідання круглого столу під такою назвою відбулося у навчально-науковому інституті історії, політології та права Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Основна тема заходу, звичайно, це особливості виборчого процесу. В Україні зареєстровано близько 200 політичних партій. Так, наприклад, у виборах до Миколаївської міської ради братимуть участь 17. Як розібратись виборцю у цьому розмаїті, з якими програмами ідуть кандидати і партії, та особливості виборчого процесу 2015, ці та інші актуальні питання розглянули учасники круглого столу. Метою нашого круглого столу є обговорення проблем, пов'язаних із проведенням виборчої кампанії місцевої, починаючи від аналізу законодавства, різноманітних аспектів його, і закінчуючи, які технології на сьогодні політичні партії кандидати використовують. До участі були запрошені представники політичних партій, кандидати в депутати місцевих рад, експерти, науковці та студенти. У такому діалозі вони спробували проаналізувати відповідність закону України про місцеві вибори потребам суспільства, проблеми реформування місцевого самоврядування тощо. Сьогоднішній виборчий процес місцевий, він унікальний, тому що виборче законодавство абсолютно відрізняється від виборчого законодавства колишніх виборів. Це коли громадяни обирають і партію одночасно, і обирають кандидата. Це те, що найвища кількість кандидатів на кожному окрузі, на деяких округах сягає до 20 чоловік. Виборцю дуже складно з цим розібратися. Студенти кафедри політології, яка виступила ініціатором такої зустрічі, мали можливість поставити свої запитання кандидатам і представникам партій щодо того, які політтехнології вони застосовують, та висловити власну думку. Це популістські лозунги, які стосуються не місцевих питань,
а загальнополітичних – це контрактна армія, тарифи, децентралізація, мир в країні. Тобто це ті питання, які місцева рада не зможе вирішити, але на цьому будує свою політичну програму. Із засіданням цього круглого столу буде започатковано щомісячні зустрічі та створення експертної ради з виборчих і політтехнологічних питань. Тетяна Гуменна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» звертається до президента України із закликом вжити невідкладних заходів для зниження тарифів на житлово-комунальні послуги. Як повідомила лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко на брифінгу в парламенті, відповідна електронна петиція вже розміщена на сайті глави держави. Лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко закликала українців підписати петицію за зниження тарифів. Як наголошується в документі, нещодавно підвищені тарифи є необґрунтованими, несправедливими і невідповідними з доходами 7 мільйонів громадян України. Петиція спирається на висновки робочої групи Верховної Ради з розгляду питання обґрунтованості підвищення цін на енергоносії та комунальні послуги. Я вважаю, що ми не маємо права терпіти сьогодні таке знущання над кожним українцем. Ми розраховуємо, що президент України, як гарант Конституції, втрутиться і негайно наведе лад з завищеними, необґрунтованими, драконівськими, недопустимими сьогодні для того рівня життя, який мають українці, тарифами. Ініціатори петиції просять президента України негайно вжити всі необхідні заходи для встановлення справедливих обґрунтованих тарифів. Зокрема, створити міжвідомчу робочу групу і дати регулятору Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, доручення перерахувати тарифи на житлово-комунальні послуги і знизити їх до справедливого рівня. Я звертаюся зараз до всіх українців допомогти партії «Батьківщина» зібрати ці 25 тисяч підписів в електронній формі під петицією, яка сьогодні вже стоїть на сайті президента України, з вимогою до нього негайно втрутитися саме в те питання, яке торкається життя кожної людини. Це зниження необґрунтованих тарифів на тепло і цін на газ для людей. Також збір підписів під петицію за зниження тарифів буде продовжуватися в агітаційних наметах «Батьківщини» по всій країні. Працівники пенсійного управління Заводського району влаштували міні-флешмоб за легалізацію офіційного працевлаштування. Головною метою було привернути увагу городян до оплати праці офіційно, а не в конвертах. Щомісячні тіньові, тобто неофіційні зарплати, становлять понад 20 мільярдів гривень. Тобто праця близько 80% українців оплачується неофіційно. Працівники пенсійного управління влаштували міні-флешмоб, аби привернути увагу городян, щоб були більш обачними, влаштовуючись на роботу. Ні для кого не секрет, что сегодня является такая проблема выплаты заработной платы в конверте. Поэтому мы хотим обратиться ко всем, кто смотрит сегодняшний наш флешмоб, задуматься и для себя решить и сделать какие-то выводы по поводу официального трудоустройства. Это очень важно. Пополнение бюджета, получение права на пенсию. Поэтому мы приобщились к этой акции с удовольствием. Організатори зазначають, що офіційне працевлаштування дає більше переваг, ніж зарплата в конвертах. Адже кожен громадянин, отримуючи трудовий стаж, матиме можливість забезпечити гідну пенсію та у подальшому отримувати всі соціальні пільги. Юлія Анісімова, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Дивитись телевізійні новини Миколаївщини, ми продовжуємо. Захисники України продовжують приймати вітання зі святом. Які саме, дивіться далі. Миколаївська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» привітала з Днем захисника України всіх військовослужбовців Миколаївщини, а також однопартійців, учасників антитерористичної операції на сході країни. Шановне козацтво України, вітаю вас із святом Покрови Пресвятої Богородиці, бажаю сили, щастя, наснаги. Також хочу привітати всіх волонтерів України, побажати вам наснаги, побажати вам такого патріотизму, такого задору, з яким ви нам допомагаєте. І рухаємося далі до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Шановні ветерани, військовослужбовці, хлопці, які на даний час боронять державу від ворога, які на даний час перебувають у зоні антитерористичної операції. Щиро вас вітаю.
З Днем захисника Вітчизни! Бажаємо щастя, успіху, міцного здоров'я, подолання усіх перешкод, які би не з'являлись на нашому шляху. Миру вам та щастя у вашій оселі. Слава Україні! Шановні громадяни України, Миколаївщини, міста Миколаєва, всі військовослужбовці та люди, мають небайдужі до теперішнього стану речей, щиро вітаю вас зі святом Святої Покрови та зі святом захисника Вітчизни. Я вдячний нашій нації України, що ми відроджуємося і стаємо справжньою потужною силою у центрі Європи. Тому щиро вітаю всіх ветеранів та учасників бойових дій. Слава нації! Щирі слова вдячності від бійців пролунали на адресу начальника штабу 2-го батальйону 79-ї Миколаївської аеромобільної бригади, професійні дії якого зберегли життя бійцям. Щиро і окремо хотів би поздоровити зі цим святом майора Драбітька. Дякуємо вам за врятовані життя наших солдатів і за те, що ви не розгубилися і приймали правильні вольові рішення при виводі нас з оточення. Якщо прийде знову потреба в тому, щоб ми служили і віддавали своє життя за нашу батьківщину, ми з задоволенням будемо служити з вами пліч-опліч. Слава нації! І з нагоди Дня захисника України у загальноосвітній школі номер 20 відбулись змагання «Номохлопці» серед учнів старших класів. Організатором заходу стала Державна служба надзвичайних ситуацій України Миколаївській області. За звання найкращих боролися дві команди, які сформувалися з учнів старших класів. На підлітків чекала насичена спортивна та інтелектуальна битва. Школярі змотували пожежний рукав, приміряли бойове вбрання, перетягували канат, змагалися у спортивній естафеті, в ході якої хлопці по черзі одягали захисний одяг, перетворюючись на саперів, відповідали на питання ведучої. Та найбільший ажіотаж викликали змагання «Порятунок умовного постраждалого», за умовами якого учасники повинні були переносити дівчат у безпечну зону. В школе очень много проводится мероприятий, направленных на основу жизнедеятельности детей. Но очень приятно, когда дети видят воочию, как работают спасатели, как действительно это жизненно необходимо, и видят, какой это тяжелый труд – работать, спасать людей. Окрім змагань, представники Державної служби з надзвичайних ситуацій України провели для всіх демонстрацію спорядження та екіпірування. Як учасники змагань, так і глядачі із захопленням слухали розповіді рятувальників про бронежилети, пожежні рукави, гранати, снаряди, металошукачі тощо. Я узнала то, що дійсно робота спасателя, вона дуже відповідальна, тому що ти знаєш, що ти повинен спасти життя людини, яка знаходиться в опасності. Мені здається, ця робота найопасніша і дуже востребована. Особенно мне понравился рассказ про разминирование пиротехнических средств, поскольку я всегда интересовался этой темой, я наметил для себя будущее военного, и мне это очень пригодится в моей жизни. Всі команди-учасники отримали грамоти і сувеніри від Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. Наостанок рятувальники побажали школярам, щоб руки завжди були сильними, серце безстрашним, доля прихильною, дні безпечними, а очі щасливими. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського розпочалася міжнародна науково-практична конференція на тему «Масова література. Проблема інтерпретації, змісту та форми». Більш докладніше розповість Тетяна Бакоцька. У роботі конференції брали участь близько 200 провідних науковців із України, Литви, Румунії, Польщі, Росії, Азербайджану та інших країн. Подія такого масштабу в стінах одного з найстаріших університетів Півдня України відбувається вперше. Ця конференція, вона є першою не лише в Миколаєві, в нашому університеті, а така проблематика масової сучасної балетристики розглядається в Україні взагалі вперше. І вона є нагальною, тому що треба розглянути, осмислити комплекс проблем, які стосуються розвитку сучасної української літератури. Науковці наголошують, сучасна українська література завдяки культурним та політичним змінам останніх десятиліть набуває нової якості. Своє місце в національному художньому дискурсі поступово починає займати масова література. Особливість саме цієї конференції в тому, що вона досліджує феномен масової літератури і глибше розкриває поняття інтерпретації художнього твору
на цю тему є дуже багато різних думок і теорій, діапазон яких дуже широкий. Під час роботи конференції проведено пленарне засідання, роботу в секціях та підсумкове засідання. А ще презентовано досягнення міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова». Це дуже цікавий напрямок у сучасному літературознавстві, дуже актуальна проблема, над якою ще фахівці тільки збираються працювати. Ті, хто сьогодні приїхав, це першовідкривачі, першопрохідці. Кожен університет насмілиться взятися за таку тему. Це дуже складно і через певну опірність стосовно цієї проблеми. Немає тривалої наукової традиції в Україні дослідження масової культури і масової літератури. І те, що в Миколаєві вирішили провести такий науковий захід, це, мені здається, і дуже потрібно, і дуже сміливо. Форматом конференції передбачено залучення до обговорення питань розвитку сучасної української белетристики широкої аудиторії, не лише науковців, але й представників творчої інтелігенції, журналістського співтовариства, викладачів, учителів-філологів, студентської молоді. Південь України стає не тільки центром патріотів і волонтерів, і усього того, чим сьогодні асоціюється велич і слава наших вояків, але є культурним, мистецьким і науковим центром Півдня України. Завтра, 17 жовтня, відбудеться засідання круглого столу на тему «Сучасна українська белетристика. Досвід коронації слова» і презентація наукової та художньої літератури. Тетяна Бакоцька, Сергій Кравченко. Телевізійні новини Миколаївщини. А в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї комплекс Старофлотські казарми відкрилася виставка народного художника України Андрія Антонюка. 15 жовтня йому мало б виповнитися 72 роки. Родина разом з близькими для Андрія Даниловича людьми продовжила традицію влаштовувати виставку до дня народження митця. Андрій Данилович Антонюк прожив змістовне життя. Надзвичайно поважав традиції своєї країни, рідного краю. Народився Антонюк на Богополі, що на Первомайщині. В його живописі є давня мудрість, народні мотиви, любов до своєї землі. При цьому він уникає традиційно банальних ознак українськості – шароварів та бандур. Андрій Антонюк був віруючою людиною, але в його житті було безліч містичних моментів. До знаків він прислухався завжди. А тепер ця містика є і в житті його сина Данила. Він каже, коли оформлювали виставку, наче відчував, як батько направляє його руку. А самі роботи, навіть якщо на перший погляд за змістом не підходять до експозиції, містичним чином знаходять там своє місце. Хоча так ізначально, глядя на цю обойму цих робіт, так розумієш, воно сюди і не влізе, мабуть, технічно. Ні, воно мало того, що влазе, воно ще і зростається в таку, в чому-то, експозиційно-повествовательну вже лінію, і все воно як-то так працює цільно, добре. Відкрив виставку давній друг Андрія Антонюка Дмитро Дмитрович Кремінь. Два таких метра, як Кремінь та Антонюк, не могли не зустрітись і не подружитись. Вони надихали один одного на творчість. Дмитро Дмитрович присвятив Антонюкові більше 10 віршів, які, як і картини художника, без сумнівів, є золотим фондом. Це наше Скіфський курган, Чорне море, Андрій Антонюк, Мегія, моя земля. Та що дай нам Боже вистояти цей гіркий час, дай нам Боже зберегти в пам'яті ці золоті імена, які починаються з Андрія Антонюка. І хвалити Господа не закінчується. Народний депутат України Тарас Кремінь впевнений, що Південь України багатий талантами. Тому настав час зробити віртуальний музей, прикрасою якого, безумовно, стане самобутня творчість художника Антонюка. Я все-таки вважаю, що коли ми маємо окремі авторські музеї Ван Гога десь у Голландії, Айвазовського колись у нашому Криму, то зрозуміло, що Миколаїв мав би мати, як, наприклад, Вознесенський Брика, і свій музей Антонюка. Навесні в День пам'яті Андрія Даниловича відкриється ще одна виставка в муніципальній виставковій залі. В експозиції будуть роботи самого художника, а також картини дружини Олени та сина Данила. Марія Савицька, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на сам кінець ще одна хвилинка для гарного настрою. Юзерів розчулила крихітна коала, яка накинулася на оператора із обіймами. Лагідна тваринка видерлася на чоловіка.
В інтернеті швидко набирає популярності зворушливе відео із невеличкою коалою, яка обіймає оператора. Комедний ролик зняли у парку дикої природи в Сіднеї. Чоловік із камерою заходить до вольєра із тваринкою і кличе її. Вона дивиться просто у камеру та біжить на зустріч оператору, а згодом залазить на нього та починає обіймати. Варто відзначити, що лише за добу з моменту публікації зворушливе відео переглянуло понад 70 тисяч користувачів YouTube. Наталія Якобсон, телевізійні новини, Миколаївщина. Ось такі справи, такими подіями запам'ятався цей день, п'ятниця, 16 жовтня. А я бажаю вам лише гарного настрою та тільки теплих обіймів. До побачення!